Студентская поликлиника. Наступний припинок – студентская поликлиника. Осторожно, двери зачиняются. Ульман Леон, Елена Андреевна, розвідчиця штаба Червоностяжного Балтійського флоту, молодший політрук. Коли почалася Велика Ітчинна війна, Лен Ульман подала заяву у воєнкомат, яка була накерована у медико-санітарний батальйон. 1 студня 1943 года Центр прийняв її два апошні розвіддонесення. 2 студня 1943 года нацисты арестовали разведчицу. Спочатку тримали у турмі Аквора-Копылу, потом у Тарку. Дзяўчына стойка пераносила катаванні нацистов, и она не выдала ни своего шифру, ни псевдоним. Указом Президиума Верховного Совета СССР